У нас є телефонний дзвіночок, пропоную зараз послухати і, власне, продовжимо після цього нашу розмову. Доброго вечора, ви в прямому ефірі, будь ласка, ставте своє запитання. Добрий вечір, у мене запитання до депутата. Скажіть, будь ласка, у випадку, це по судовій реформі запитання, якщо суддя не пройде переатестацію, за якою нормою закону такого суддю звільнять і на які вихідні кошти такий суддя може розраховувати? Дякую за відповідь. Дякуємо. Дякую вам за запитання. Насправді, ми зараз тут в цьому запитанні підходимо фактично до найважливішого. А що ж, врешті-решт, новий генеральний прокурор зможе показати в результаті своєї роботи? Так, він проведе, наприклад, якісне слідство, передасть фахові, ґрунтовні матеріали розслідування до суду. І у нас, згідно Конституції, виключно суд може визнати винною особу, чи не визнати її невинною, може покарати її чи не покарати. Якраз питання судової реформи, воно не менш важливим, а я вважаю навіть набагато більшим, ніж призначення генерального прокурора, який потрібно зараз в країні. І врешті-решт якраз ті зміни Конституції, які були запропоновані президентом, які були проголосовані за основу, і подальше, сподіваюсь, голосування в цілому цих змін разом з новою редакцією закону про судоустрій, з процесуальними кодексами, дозволить і якраз і привести судову систему, спростити її, забезпечити, створити підґрунтя для оновлення суддівського корпусу. З приводу питання щодо переоцінювання, якраз ці зміни в Конституції якраз і передбачають, що якщо суддя не пройде відповідне оцінювання, і це є підставою для відповідного дисциплінарних наслідків у вигляді звільнення, і однозначно ніякої вихідної допомоги суддя, який фактично не відповідає законним критеріям, не може апріорі отримувати і отримувати якісь виплати з бюджету. Власне, яка ваша думка з цього питання? І хотів би, щоб ви завершили свою думку на рахунок форми і змісту. Ну, дивіться, я що ще не сказав про призначення генерального прокурора, і воно дійсно плавно переходить у питання змін до Конституції в частині правосуддя. Ви назвали цифру 264 депутати, так? Так. Підтримали. Багато це чи мало, це не важливо у цьому питанні. Важливо подивитися, хто голосував за, хто проти. І тут я бачу дві таких цікаві тенденції. По-перше, мені здається, фракції «Блок Петра Порошенка», «Народний фронт» стали заручниками ситуації, коли вони змушені згідно принципових важливих питань, хочуть вони того чи не хочуть, шукати резерви голосів у депутатських групах «Воля народу» і «Відродження». Зрозуміло, що там не сидять альтруїсти і вторгуючись за свої голоса, а це приблизно у районі 35-40 голосів, вони можуть завжди додавати. Відбуваються певні, скажімо так, розмови по чи преференції, чи навпаки. Ну, діють і методом і кнута, і пряника, так? І якраз за голосування у другому читанні за зміни Конституції у частині правосуддя, де вже потрібно 300 голосів назбирати, мені, чесно кажучи, зараз не зовсім зрозуміло, яким чином за умови, коли півпарламент у нас знаходиться у опозиції, яким чином збирається шукати ці резерви для 300 голосів. Хоча хочу підтвердити слова, що ця реформа є дуже важлива і дуже потрібна, і ті редакції, які вона зараз є, хай це буде не ідеальна редакція, але вона дасть поштовх не тільки змінити прокуратуру, на що налаштовані, в принципі, але і дати старт судовій реформі, тому що ми ж зрозуміємо, що ці дві, скажімо так, і прокурори, і судді, вони повинні, скажімо так, працювати як єдине ціле у плані покарання винних. Тобто результат, якщо буде реформований один орган, а не буде судової реформи, то можна говорити про провал взагалі цієї затії. Так? І в цьому контексті Юрій Луценко, мені здається, підходяща фігура, навіть незважаючи на те, що це політик, навіть незважаючи на те, що у нього немає профільної освіти, хоча я особисто критично ставлюсь до норми, коли знімають вимогу мати вищу юридичну освіту при призначенні на посаду генерального прокурора і регіональних прокуратур, тому що все-таки ми певним чином занижаємо планку вимог. Хоча цивілізований світ уже давним-давно живе за принципом таким, що не важливо, який в тебе диплом, якого там вузу, а важливо те, які в тебе знання, як ти їх використовуєш. Пане Василю, у нас, я перепрошую, у нас дзвінок з Криму, тому я пропоную дуже послухати уважно. Доброго вечора, ми вас слухаємо, будь ласка, ставте своє запитання.
Доброго вечора, доброго здоров'я. Значить, хлопці, я вспоминаю, значить, як бывший замкомандующий флота України, я вспоминаю такі інтересні слова. Чи може кухарка управляти государством? Так от, кухарка може управляти. Це вже бачимо на сьогоднішній день, що відбувається. Якщо б це я вас оце вивчив на командира корабля, то крім вас би кораблем ніхто не керував би. Понимаєте, як? Оце я вам хочу сказати. Так і Луценко. Повірте, два питання може бути. Або він туди прийде, щоб все знищити, або прийде і потім стане президентом. Все. Ага, тобто ви зателефонували, щоб висловити свою думку. Що ж, дякуємо, ми вас почули. Власне, продовжимо обговорення вже... Дозвольте прокоментувати. Так, так, звичайно, звичайно. По-перше, дякую вам, що дзвонячи з Криму, ви спілкуєтесь українською, приємно. По-друге, хочу сказати, не варто вирізняти Юрія Луценка як нового генпрокурора від президента, як майбутнього кандидата в президенти, тому що в нас система організації влади, в тому числі призначення генпрокурора така, що яка би не була на посаді генпрокурора, яка би не була особа, політик, він все одно певною мірою залежний від президента, тому що народний депутат не дасть мені збрехати у тих, скажімо так, у тих змінах до Конституції в частині правосуддя, у першій її редакції, була спроба вивести генерального прокурора хоча б співпливу Верховної Ради. Хотіли забрати право голосувати за недовіру генеральному прокурору. В цьому побачили загрожу маніпулізації впливу президента на генерального прокурора. І залишили. І залишили, тільки після цього стало можливо проголосувати за ці зміни у першому читанні 226 голосів. Але поки в нас генеральний прокурор буде одноосібно подаватися кандидатура президентом, а Верховна Рада буде давати згоду, ця фігура ніколи не буде повністю незалежною. У цьому контексті я хотів би сказати, що я особисто підтримую пропозицію, коли громадськість пропонує президенту, ми не змінимо кардинально цю систему, це не може бути повністю людина з вулиці взята без президента, без участі Верховної Ради. Але я підтримую ідею конкурсу на цю посаду. Але на відміну від популістських заяв, які зараз звучали від Самопомічі, Батьківщини, Радикалів, що давайте зараз цей конкурс проводити, я впевнений в тому, що якби зараз запустили цю процедуру, ми б генерального прокурора не мали би десь до осені, мені здається. Тому що зараз би формувалась комісія, яка би там, потім літо би настало. І ми б реально півроку жили без генеральної прокуратури і не отримали би у кінці червня, як планується, чергову траншу МВФ. Тому у цьому плані я би не сказав, що Юрій Луценко при своїй ефективній діяльності, він там нікого не завалить, не розвалить. Я думаю, що він проведе кадрову певну чистку і в регіонах, і у частині, скажімо так, центрального апарату своїх заступників. В нього є воля, і я впевнений в тому, що це не є просто слова, а справді є воля, до розслідувань справ Майдану і справ попереднього режиму Януковича. І я думаю, що у зв'язці разом з народними депутатами це можна буде реалізувати хоча б краще, ніж реалізовували попередні генеральні прокурори. Дякую вам. Я нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі 223-0971. Долучайтеся, ставте свої запитання. Пане Ігоре, власне, до вас. І трішки перше загальне буде, інше вже детальніше. Наскільки ви погодитеся з паном Василем щодо того, якби був конкурс, то не назбирали б голосів? Це друге запитання. А перше загальне. Наскільки, який зараз склався мікроклімат, скажімо так, в парламенті, наскільки ось дійсно складно домовитися, скажімо, за якийсь закон, аби його ухвалити, стало нині? Ну, перш за все, якщо відповідаючи на ваше перше основне питання, треба говорити про те, що в парламенті є існуюча коаліція, до якої входить дві фракції, «Блок Петра Порошенка», «Народний фронт». Є ряд позафракційних депутатів, які готові підтримувати ті чи інші рішення, які ініційовані президентом, урядом, депутатами. Але треба визнавати, що ряд не тільки народних депутатів, а ряд фракцій, політичних сил займають абсолютно неконструктивну позицію. Вибачте, вони живуть, так знаєте, за принципом, чим гірше в країні, тим краще для них. І абсолютно це не державницька позиція, коли ти зацікавлений в тому, щоб не проводилися реформи,
не обирався. Країна жила без генерального прокурора, тому що нібито така ситуація їм вартує їх політичного рейтингу. Так само і питання по судовій реформі. Дійсно, треба визнавати, що план по голосуванню змін до Конституції і отримання 300 голосів плюс – це в нинішніх умовах дуже амбітне завдання. Все ж таки, я переконаний, що здоровий глузд і бажання все ж таки проводити зміни в країні, вони переможуть популізм, переможуть такі політичні амбіції окремих політичних сил, і вони врешті-решт дослухаються до навіть не думки президента чи окремих партій, які виступають, не думки президента, як ініціатора цієї реформи, а в першу чергу вони дослухаються до голосу суспільства, тому що і на вашому телеканалі, і насправді запитайте всіх, когось навіть ситуація в прокуратурі може не хвилювати, вони не так сильно стикаються. А питання щодо судової реформи, беззаконня і та корупція, яка є в судах, вона хвилює без перебільшення мільйони людей. І мені дивно, дивно зрозуміти, як окремі політичні сили, які, в принципі, прийшли до парламенту на гаслах проведення судової реформи, це було в кожній програмі політичних сил, які демократичні, які себе називають. В кожній програмі було проведення судової реформи. І у мене питання до них, як вони не збираються голосувати, і головне, які аргументи знайдуть на те, щоб відмовитись від голосування. Це досить цікаве запитання. Ми потримаємо трішки інтригу. У нас невеличка рекламна пауза. Надалі чекаємо відповіді від вас і поговоримо ось дійсно про дуже гарно ви сказали 300+. Наскільки можливий 300+, дізнаємося вже від вас. Не перемикайте, ми продовжимо за лічені хвилини. Дякуємо, що залишаєтеся з нами на каналі Європейської столиці. І не перемикаєте. Власне, у програмі «Столиця» ми обговорюємо найрезонансніші питання життя країни. Цей тиждень був, для цього тижня це, напевно, основне питання, це було призначення Генерального прокурора України. Власне, і про парламентський тиждень, і про необхідність проведення судової реформи ми говоримо з фахівцями, з нашими гостями. Отже, це політолог Василь Мокан та Ігор Алексєєв. Народний депутат України, член депутатської фракції політичної партії «Народний фронт», член Комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя, радник міністра юстиції України. Власне, ми зупинилися на ось такій цікавій фразі від пана Ігоря «300+». І про сам процес, взагалі, можливість процесу проведення реформи, проведення судової реформи, що... Наскільки складно дійсно буде домовлятися депутатам, наскільки складно буде збирати ці голоси? Яка ваша думка? Я думаю, що буде дуже складно, але пошуки будуть тривати до самого голосування, і це питання буде у порядку денному лише тоді, коли буде певна, скажімо так, прогноз або гарантія, що ці 300 голосів назбираються. Я бачу ситуацію приблизно так. Однозначно будуть підтримувати реформу «Блок Петра Порошенка» і «Народний фронт» як члени коаліції, як політичні партнери. І це правильно, бо ми знову ж таки починаємо з того, що проведення судової реформи нам потрібно у всіх галузях, тому що судова гілка влади – це та гілка, яка стосується життєдіяльності кожної сфери, кожного українця, тому тут треба також наводити порядок, тим більше, що довіра до суддів сьогодні, можливо, найнижча серед усіх можливих гілок влади.